И мы читаем тут для чего? Начебто, как тут написано в проекте, указывает того Минприроды для будівництва газогону до Південного берега Криму, і начебто для того, щоб, як тут написано, впорядкувати територію, ну, іншими словами, вивести сміттєзвалища, кар'єри і цвинтарі, які потрапили ще в 73-му році на територію заповідника. В офіційній відповіді, яку отримали громадські організації, зокрема екологія «Право людина», йдеться про те, що ці дії, тобто підготовка цього указу, відбувається на виконання доручення Кабінету міністрів, називається номер. Якщо ми почитаємо, ось воно, це доручення Кабінету міністрів, то виявляється, що ні про яке доручення у ньому не йдеться. Насправді, товаришу Злачевському, присяжнику і Джерти, доручається тільки розширити територію заповідника. Таким чином, це вже привід для того, щоб оскаржувати будь-які документи, які на базі цього робляться з вилученням, уже через суд. А тепер проста математика. Вилучити хочуть 712 гектарів. Під газогін, який вже хотіли будувати в 2006-2007 роках, люди, які там працювали, і документи, які тоді були підготовлені, ну максимум 60 гектарів під це потрібно. Максимум 60 гектарів. Під цвинтарі, під сміттєзвалище міста Ялта, під кар'єр, скільки ще треба? На це дає відповідь ось такий документ, який теж проводило підприємство, вірніше, кримський філіал державного підприємства Науковий центр досліджень проблем заповідної справи міністерства нашого Мінприроди. Вони детально всі південні кордони обстежили і з'ясували, що ну, віддати треба там, де втратили цінність, ну і ще 60 гектарів, і того 120. Тепер питання, куди збираються подіти рештою майже 600 гектарів найцінніших кримських лісів, які формують клімат, без яких Ялта перестане бути курортом. Це злочин клімат. Туди ніякі німці, яких туди так зараз залучають, вже не поїдуть. Значить, оскільки це все очевидний дерибан, от громадські організації, не вистачить пальців перераховувати, всім дуже вдячні, беруть участь цієї кампанії, вимагають накласти мораторій на прийняття будь-яких рішень про зміни меж заповідника. Раз. Два. Вимагають надати для ознайомлення сам проєкт зміни меж заповідника. І три. Вимагають провести публічне обговорення змін меж цього заповідника, оскільки він є надзвичайно важливим для курортної галузі Криму. І я вам назву таку цифру. В Україні 2 мільйони астматиків. 2 мільйони. Це кожен фактично 20. В нашій кімнаті, крім мене, ще має бути один як мінімум астматик, плюс родичі у когось там. І плюс ще є там маса захворювань легших, не таких як астма, які стосуються легеневої системи. Це просто позбавлення можливості всіх цих людей нормально оздоровитися. Так, причин, моменти говорити не будемо, але не буде лісу, не буде цієї оздоровитися. От, пропозиції я озвучив, я їх також ще перешлю. А від міністерства просимо врахувати думку громадськості, якщо, звичайно, керівництво міністерства чудово розуміє, що просить Ігор Борисович лише виконавець, і рішення приймаються на набагато вищому рівні. На жаль, спеціалісти, які працюють на рівні департаменту, не можуть впливати на їх виконання. Дякую. Дякую. Я хотіла звернути увагу саме на цей об'єкт, шановні колеги. Нам дійсно треба зараз зусилля всі об'єднати. Це для нас показовий об'єкт. У 2006-2007 році ми розгорнули величезну кампанію тоді, коли через наше міністерство замовили і домоглися повторної екологічної експертизи, і тоді рішення про будівництво газогону було скасоване. Вони зупинили ці роботи, вивезли вертольотом все те обладнання. І, до речі, тоді саме міністр Джарти якраз був, якраз він тоді підтримав цю повторну експертизу, і тоді це було зупинено. Я кажу, що міністерство за певних обставин і при бажанні міністра може це зупиняти. До речі, тоді якраз Державна служба заповідної справи, ми дуже тоді плідно разом працювали і відстоювали цей об'єкт. А зараз, на сьогоднішній день, наш цей департамент, Ігор Борисович,
якось млявенько себе поводить по цьому об'єкту. Принаймні публічно ми не знаємо про позицію нашого департаменту. Може тому вони так нагло тепер сюди полізли. Тому от на це треба звернути особливу увагу. Міністерство узгодило всі ці документи, всі узгодили, крім людини, що ще президент не підписав указ, Кабінет міністрів другий раз розглядає досі всі ці документи. Тут якраз він полягає. А передавати, вилучати заповідники такі об'єкти, наприклад, як дача Піскуна є така, 10 гектарів заповідників. Паркан, споруди, нікого не пускають, навіть працівників заповідника, навіть близько не пускають. Ну то я вважаю, що... Шановні, Олег, будь ласка, свою пропозицію. Да, я до слова запрошується Коринський Сергій Петрович, директор незалежного.